Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Дуже вам дякую, що ви підписали моє відео. Так, ну що ж. Так, і що у нас є? У нас є лодка. Виросить. Росить. Так. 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 Зараз ми збираємо. Треба повністю заповнити амбар. Треба повністю заповнити амбар. Але чи я його заповню? Так, 38. Треба спочатку заповнити амбар. Так. Чекаю, успіх, що там має. О, амбар переповнений. Зараз подивимося. Що там переповнено? 5. Так. Так, 2000. Значить так, тут ставимо смозі. Смозі, так. Пшениця. Трішки можу зрозуміти, як це зробити. Так. А як то амбар переповнений? Не поняв. Амбар переповнений, дійсно. Так. Так, тут ми все за. Тепер ми беремо лодку. 120-110 грам. Менше його палки. Так, амбар переповнений. Зараз ми продамо. Спочатку давай відправимо пароплав. Тепер так, тепер треба тут щось виставити. Так, тепер сюди.
Так, оскільки ми рибу беремо, нам потрібно, щоб то все було вільне. Є раки, добре. Лапаємо. Три 0,7 кілограма, 7 га. Так. Клас. Ха, як мені то подобається. Так, 8. Плотва. Це 3 кілограма, 247 грам. Жовтий окунь, 3 кілограми, 251, добре, дуже добре. Зелений сонячник, 3 кілограми, 932 грами, дуже добре. Так, на зелений гачок. Щука. 2 кілограма, 91 грам. Дуже добре. Плотва 3 кілограма, 131 грам. Так, вже злапано 22 кілограма. Ось 5 кілограм. Плотва 2 кілограма, 700. Добре. Зелений сонячник, 3900, нормально, а ми зараз подивимося, що там далі буде у нас. О, може якась серйозна риба попадеться. Ну, щука, напевно. Мелана, ти ні, 2 кілограма, 153 грами. Добре. Ну, рибка, де? Короля окунь, 4 кілограма, ого. Так, 39 кілограм злапано за один такий. Добре, гачки робляться. Тут робляться ті. Подивимося, що тут посітіть. Певно, пару плав треба відправити. Успіху. Ні,
треба щось полити. Так, зелено, мені б вибухівку. Так, 39. Так, але торт коричневий, то мені потрібно цукор коричневий, щоб зробити торт. Який торт коричневий зробити? Так. Ставимо на виробництво. Тепер нагодуємо всіх наших маляток. Так, і нагодовані. І нагодовані. І нагодовані. І нагодовані. Корівки наші не нагодовані всі. Так, нам треба срочно робити коров'ячий корм. Ну, зараз будемо робити. Так, тепер дивимося, що у нас тут. Малину треба зібрати. Так, охоронка. Ола. Іди за бургером, бургера дам. Так, ми зараз подивимося далі. Бургера просять. Бургера просять. Бургера ми дамо. Бургера я дам, бургер в мене має бути. Такого не може бути, що в мене бургера не було. Бургер, бургер. Так. Та не може бути, щоб в мене рівного було. Я його пропустив, напевно. Скажу, 12 штук маю я. Так, де? Стоїть, так, тут що? Далі, добре. Припадаємося, танцівниця просять. Так. Гостиниця, закусочная, магазин. А что танцевницы я не маю? Спа-салон, бакалея, спа-салон, актриса, леди. Кінотеатр, бакалея, бакалея, бакалея. А ви танцівниця? Танцівниця, спа-салон, спа-салон. Магазин подарка, закусочная. Закусочная, пляжная кафе,
Forse sto zombato, ma che sia un po' d'arco. Ma che sia un po' d'arco. Spostalo. Che macchia anche. Tac, che si è messo sciolto. Так, добре. Грех. А ну вибухівка, такої вибухівка потрібна. Подушка, одіяло, це складно з тими ділами. Так, ну що ж, далі продовжуємо гру. Так, раки. Ребята, ну ви серйозні. О, тут все. Так, а ну подивимося, що у нас тут ще прийшло. Пляжне кафе. Ого. Пляжне кафе. Тут ще бакалея. І тут таке, напевно, що. Так, потушка. Так, ну що ж, тут вроді би все у нас, так? Зараз подивимося. Треба поставити коричневий цукор на коричневий торт і на коричневий цей. Зараз подивимося, що у нас. О. Так. Нам треба курів годувати. Курів, так, а ми зараз дивимося, що у нас тут. Ага, то є мармелад, по-моєму. Мармелад. Так, а ну-ка, може... сальсу, може соя на сальсу, ні, я на сою, на сальсу. Сальсу робим. Піца нам потрібна... Нам потрібен сир. Один, два, три сира, потім знову масло піде. Чекай, треба акуратно грати. Так, тут ми поставили подушки то. Ага, вишеньку. І лимончик. Так, зараз ми посадимо трошки лимона. Щось лимона в нас мало. Так, вишенька. Так, вишенька посадимо.
Так, от що, лишенько тут зріжемо. Так, теж зріжемо. Тут треба поставити. Так, спа-салон. Давай зараз загружимо спа-салон, нехай працює. Нам треба вибухи. Так, вибухівка. Раки з медом нам потрібні. Меду нема. Так, а тут що у нас з медом? Так, і чай потрібно зробити. Чай стоїть холодний. Чай холодний. Так, ну, вроді би, ми тут все зробили, що нам потрібно. Так, що з пароплавом? О, довга історія, денька. Деньку можемо посадити, деньку. Скільки вона росте? 2 години. Деньку садимо. Там буде багато деньки. Так. Лотука нема, як то так лотука нема. Через 3 години аж лоток буде. Тут все зайнято. Це теж так, що тут є. О, вибухівка. Так. Так, тут є. Треба виробити, тут треба виробити. Садом. Так, що у нас тут? У нас рибка появилася, ставимо щось з рибки. Бо з рибки, чесно кажучи, у нас завжди. Так, тут що, батончики? Так, нема. Батончики ставимо.
Так, бо в нас зараз батончиками на пляж. Так, тут потрібно коричневі торти. Ого, тут навіть не знаю, що ставити. Ясно. Так, далі розово. Тоже нічого нема. Так. Ягідний сік ставимо, бо там потрібно ягідний сік. Так. Тут акуратно треба руками наставити, бо то профукує. Я нехай буде тончика, може там треба буде. Ну ладно, поки що, напевно, так і лишим. Ух ти, полив'я. А так, а скільки завдань? У мене тільки два завдання готових є. На якому місці? На якому місці четвертому? Так, а перше місце що у нас має? 4800. Ого. Дякую вам, що ви дивилися моє відео. З вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписався? До зустрічі.